Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. Було змолочено абсолютно все, ну, точніше, як все. Все, що в нас знаходиться в цих межах. Щось продавалося, навіть не щось, а дуже багато. Навіть, мабуть, зараз в доні ось до... Є трохи. А потім я ще й жито молотив. Прийшлось поляті продати, бо мені трішки грошей не хватає, щоб... Купити. Зараз я покажу, що купити. Так, да, я тут оце все поперегорвав у ці перемички. І це в нас одне велике тепер поле, яке площею майже 10 гектарів. Так, да, тут цих два поля я продав все-таки. Хотілося б теж їх мати. Ну, це вже буде потім, бо тут в нас пастернак, його треба переорувати. Тут дуже така нерівне, скажімо, поле. Це вже потім. У нас ще є ось тут гречка наша. Але зараз ми поїдемо до агросейву. Будемо купляти. Зараз покажу, що купимо. Поставимо, щоб наша техніка їхала. Да, відкоригуємо ціну продажу сушеного гороху. Так, так, Євросейм, Агросейм. Так, бачу, не хоче їхати нормально. Так, КамАЗ ще є. Оце якийсь глюк. Тримаю тап, а далі не переходить. От з КамАЗом у нас тут з цим прицепом проблеми є. Ого. Так воно ще й тягнутись не хоче. Бачите, що робиться з прицепом? От прицеп беушний. Може, це тільки з горохом таке? Так, і ще в нас синтезівка. Теж туди поїде. Бо в мене тут взагалі ніякого складу немає. Це на Євросейм. Так, да, туди далеко. Туди дуже далеко. Дивіться, ось дош. Та нічого. Заїхати туди, раз завести. Побачимо, що там КамАЗ їде. Щось перша передача. Він хоча б другу включить. Вже включив. Це сам, це не я їду. Третю. Дивіться, тут таке бомбезні є будинки і склад, але ще воно в розробці. Щось дуже бомбезне і заправка мені прикольна. Добре, ми відправляємось теж сюди. Ми будемо купляти не ось це приміщення, а то ці ангари. Потім це теж купимо. Це в нас очистка, а ми сушилку купимо. Ну дивіться, якщо так взяти з такою от
Штукою тут можна, ой-ой-ой, багато засипати. Як-не-як гаражики є, можна тут техніку зберігати. Вийти здання, сушилка зерна, так, все. Ого, а чому так гроші їсть? Я чомусь тут весь час засівший такий. На мосту сі сидить. Хочу подивитися, що в нас тут. 20, 20. Майже теж 20. Там все прекрасно. Так, де наш Т-150? Так, я от не знаю, що в нас тут. Тут добре, з добривом все. Треба буде об'їхати, подивитись всі наші ці грядочки. Бо там нам вікно вже треба буде розкидати. Та ні, тут не будемо чіпати це поле. А, Євросейм, не туди поїхав. На розворот. Агросейм. Так, розсипати вапно. Зі вже приїхав. Тоді. Подождіть. Так це ж. Не зрозумів я. Агросейв. А то ще якось по-іначе. Вистає Євросейм. А, сушилка зерна. Сушилка зерна трішки далі. Тут такі ворота широчезні. Можна чимось заїхати. Не зрозумів? Ви що, серйозно? Більш не влазить? Значить, це якесь мікрозміщення було. Знову, що ж ти так сипаєш? Що це таке?
Це з цієї сторони не висипається. Типу що? Та штука не встигає. Взагалі чого не хоче сипатись. Цікаві моменти зараз, а будемо розбиратись. Цікаво. КамАЗ нормально розгружається. Нема ніяких питань. Зіла не можна, не виходить. Так, у нас тут горох, де сухий. Вже ось до навіть сухий горох є. Друже, забувся, не туди трошки. Сушка зерна. Якщо ще воно розвантажиться. Чому? Чомусь не хоче. Територія ця нема, не моя, то примусово теж не можна. Її можна викупити. І так, так? Зараз ще МТЗом попробуємо. Це б такий, не хоче його приймати. Так, і що сюди його діти нам? Поїду, значить. Зів поїде один. Подождіть, на гречку може нам і багато і не треба. Дивіться, у нас як-не-як вже якась база є, де можна техніку складати.
Цей паровозик остається тут, да. Камаза за... А, ще ж мене... Я нарзів. Все-таки прийдеться йому поїхати, забрати оті залишки. Було б добре курс намалювати прямо звідси. 90. Що там уже в нас? Два куби. Так, тебе на ціни подивитися, яка різниця. Сухой. Сухий. 24-25. Просто. І складати їде. Ще чуть дорог шнають. Так, поки це те все сюди-туди. А, у нас тут добрива трошки. Це 150 прибрати. Знову вже другий раз продається. Так, так, так. Це нам на один раз, мабуть. Так, ідемте. Переночуємо. Нам зараз чуть грошей додається. Деревина, парнички. Дивимось. Ну да, я не помню так. Понятно. Ще росте. Мені цей присип подобається. І в нас навіть у нього трішки грошей є. Шістнадцять кубів. Не помішає.
Так, і ось можна їхати. На Євросейм хай зразу їде. Так, до того поля треба трошки пошкребти. Тому зразу хай ззаду за нами їде. Може одного комбайна вистачить? Ні, треба двома, та ну. У мене два комбайни, там 14 гектарів. Майже 15. Да, по полях ще можна їхати. Може заодно курс намалювати. Тун-турун-турун. Да, намалюємо курс. Надіюсь, ми проліземо. Навіть як там будуть якісь дерева, то в нас виникнуть велетенські проблеми. Ви тільки подивіться, які тут краєвиди. Там за одне дерево я тільки зачепився. Так нормально. Яке круте поле. Його купляти точно не буду. Хіба для якоїсь трави. Бо це жах, воно просто в формі глисти. Так, яке в нас це поле? 54. 54, окей. Чому не малюєш? Це моє поле. О.
Куди він десь поїде зараз? Ну. Виключись. Ну, що ти до? Воно початок намалювало ось там. Бери туди, йдіть. Воно якесь більше. А, хоча в ту сторону, да, не крепко воно велике. Півтора мільйона, чи скільки я віддав? Да, десь таке. Чи комбайн якоїсь біди росло з. Ай, збирайся, збирайся. Я надіюсь, він не перекинеться. А він може перекинутися. Ні, мабуть, буде зараз щось погане. Це дуже якийсь рів глибокий. Треба все-таки. Ще б одного круга він пройшов. Так, іде стоп-лінія. Нічого не поняв. Поки комбайник відпочинь. Не став в лісок заїдь. Я з принтером прокладу ще маршрута, докладу. Так. А, нам розкидувати треба це. Це є те, як воно. От це в дерево десь урізався. Все, думаю, нормально.
Так, де наш Камазянський? Трошки не там, де треба, нічого. Цікаво, куди він поїде зараз. Направо. Направо! А як? Як так, що ти їдеш наліво? А ну правильно, бо тут немає. Якщо так. Зараз побачимо тепер. Все рівно, ти що? Тихо. Тепер уже. Так, треба засипати, стою тут. Надто довго. Все. Ці трактори можу я продати за 10 тисяч гривень. Ніхто не хотів би купити. Не вірите, на то дивіться. 10 тисяч гривень. Потужна. Це дуже потужна ціна. За один склад більш треба віддати. Воно вапно не розкидає так широко. Добре. Пардонте. Не знаю, що я хотів сіяти. Дається ячмінь. Безкінечну кількість ячміню. Так, ще на буде перший круг. Де наш ЗІЛ? Здається, я зрозумів, з якої сторони він закінчить наш комбайнер. Ось тут він закінчує, значить звідси ми маємо починати. Знак мішає. Прям такого по сліду посіву.
Не можу розвернутись. Короче, так далі. Так, вже третій раз я заправився. І ще в нас. Ще четвертий прийдеться. А ще там є. Ой-ой-ой. Довго і багато. Там, звісно, цей вже пропуск зробив, я вже звідси бачу. Чудо наймити, чудо наймити. Безтолкові. Щось з цих 14 гектарів мені здавалося більшими. Я не знаю, я, мабуть, це поле продам. Все-таки залишити, ну бо воно буде в обробітку дуже кепське. Дуже кепське. Найми там прийдеться тут важко. Тим більше там той ровчак, який будуть всі просто їхати, всі там не зможуть розвернутися. Так що щось, мабуть, я це замовчу, я його продам. Підступно, да. Я краще буду купляти ось те поле, що для нас там не засіяне, пусте за 2 мільйони. Це так, якби, так думаю, буде чесно. А може до тих пір, поки я думаю щось купити, то в мене вже там буде, ну, те поле буде засіяне, то так то і краще. Ну просто цей ровчак, отут, там реально, якщо не наймит буде, то буде там топитися. Хіба ставити, щоб 2-3 круги робили, але це теж таке собі. Глянь, такий рівчак. Тут в реальності я в себе молотив, то можна комбайна втопити випадково. В реальності, а в ігрі тут боти унікуми. Нано-нано. Ще цей КамАЗ не хоче нормально. КамАЗ наглючений. Нормально сюди не засипається. Речка. Віче, ще ж небагато осталось. А врожаю таке собі. Не буде, не буде 40 кубів і близько. Які 40 кубів? 30 в районі 30-ки.
Зараз треба знайти точку, в яку. Ну, не бачите, нічого не сипає. Задовбенево. Т4 поле. Да, ця частина не дуже вигідна. Тут щось купувати. Добиратись погано. Ось цього все можна отут такого сюди купувати. Звісно, і далі отут все. Це поле я залишу. Нічого собі. Грошики тютю. Де там та точка? Ну чому ж ти так працюєш? Ти здиваєш, мазино. Будеш проданий. Куди тебе висипати? Ну, це просто жесть, мені це дратує сильно. Пешка маза, там атакова фігня. А куди ти? Давай сипай. Я зараз тебе наїду. Ти вже таким сипанням. О, це таке, ну от що це таке? Все. І в того повний бункер. Ще назад пройдеться, чудік. Це спеціально ці рови були зроблені, щоб тут водиться. Карасі може плавають. На рахунок карасів. Ось до ставочок є отакий. Да. І що він плаває? Потужно.
От другий оце ставочок. Він якесь відношення має до того. Та ж невелика копаночка. Тут риби багато не буде. Ціна така мізерна. Так, до кінця, мабуть, не доїде. Я за це поле крушу краще його купити. Не знаю, надіюсь, тут не буде той пастернак посіяний. Ну, форма в його теж жахлива. Дуже така, бачите. Прям хіба що, якщо такою його розділити. Бо взагалі в ідеалі ось так, щоб було. Тут якусь нам ферму построїти. Чук. Ось так. Так, давай ну я саменький. Ну от чому вони піднімають весь час цю жатву? Це сильно дуже напрягає. Зупиняєш цього дурнуватого наймита, і він піднімає жатву. Нікуди без цього. Тут знайшов я зразу точку. Наше ж багато камазів є. Та взагалі куча. Ще з оцими новими. Ще ці такі кузова. 26 кубів. КамАЗ, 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 КрАЗ. Мас. Зілий. КамАЗ. Це різні? Пам-пам-пам-пам-пам. На цьому відео закінчується. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.